Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливість цікавими. І сьогодні, як завжди, точно буде така. Що у нас сьогодні дуже крутий гість, ну тут інших і не буває, цю людину ви дуже добре знаєте. І на відміну від покоління порожніх балакучих дуб замість голів, які породив в тому числі інформаційний телек, де також, да, я теж працював, але я їх не породжував, чесне слово. Ця людина дуже давно насправді є аналітиком. І політологами, і політтехнологами, і головне, він є викладачем, тобто людина, яка дійсно розбирається в тому, що називається суспільно-політичні процеси і медіапроцеси. Все це пан Євген Магда. Він сказав, як я питаю, як ви представляєте? Він каже, Євген Магда. Просто Євген Магда, як Джеймс Бонд. Ну, я все-таки скажу, що він ще директор Інституту світової політики. Правильно сказав? Так, правильно. А я ще доцент, доцент НТУ КПІ імені Сікорського, до якого ви теж маєте відношення. Да, було діло. Ходили ми, ходили, да. В різний час. Це важливо уточнити, да? Це ви для СБУ уточнили, да, що в різний час? Ні, просто так. Добрий день всім, слава Україні. Героям слава. На цьому весела частина нашої програми закінчується, друзі. Бо, чесно кажучи... Хто зна? А, ну, maybe, зараз перевіримо. Ну, давайте розпочнемо нашу розмову, напевно, з найгарячішої теми. Я вже не знаю, це політикою називати, чи це називати... Я не знаю, яким це словом називати. Дебілізм, державна зрада, дебілізм поєднаний з державною зрадою. Я історію про прослуховування кабінету головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і його помічника. Нагадаю, що вчора про це повідомили спочатку там і медіа, а тепер сьогодні сам Валерій Федорович і Генштаб окремо підтвердили про те, що в приміщення, куди вони мали заїжджати, були знайдені мікрофони і далі тому подібне. Валерій Федорович сьогодні ще зробив кілька важливих заяв, наприклад, і про те, що це не патово ставиться на фронті, що плани є, але він не буде перетворювати війну на шоу. Привіт, понятно кому. Що відбувається? Це реакція на рейтинги, от навіть ті кмісівські, які я сьогодні бачив, і на ті закриті, де вже навіть серед молоді, я відповідаю за свої слова, серед молоді до 25 років, яку Володимир Зеленський вважав своєю теплою аудиторією, уже так само, вибачте, рейтинг довіри до Залужного вдвічі більший, ніж рейтинг у Зеленського. Це що, вони продовжують історію з Безуглої, тобто називається гра «Вбий рейтинг типу Залужного», чи що це таке? Розумієте, справа в тому, що Україна насправді веде війну як незалежна держава вперше в своїй новітній історії. Ну, не лише перше після 1991 року, але за великим рахунком і 20-те століття теж сюди можна включити. Ну, тому що наші визволені змагання 17-21 року, вони теж були змаганнями з історичної точки зору, в плані чистої історії, це теж була незалежна держава, але там постійно там щось змінювалося. Центральна рада, гетьманат, директорія, територія була інша, багато чого іншого. Тут ми ведемо свою війну за незалежність, до речі, якщо хтось не розуміє. І... Хто б це міг бути? Хто б це міг не розуміти, цікаво? Є достатньо багато людей, які цього не розуміють. Тут немає ніякого політичного підтексту. У мене, коли буде політичний підтекст, я скажу, даю маячок. Пим-пим-пим, алерт, да? Добре, окей. Справа в тому, що ви говорили про телевізори, про все інше. Так. Ми на сьогоднішній момент живемо в низці стереотипів. З одного боку, люди старшого покоління, ну не такі вже досвідчені, як ми з вами, але ще більш досвідчені, вони живуть в парадигмі радянсько-німецької війни. А, отак. Де з одного боку німці, з іншого боку наші. І все в чорно-білому зображено. І їм, наприклад, дуже складно пояснити, якого чорта нафта російська нафтопроводом «Дружба» прокачується до Угорщини та Словаччини. Такі, да. Навіть в умовах широкомасштабної війни. Але якби ми цього не прокачували, я б не впевнений, що минулого тижня Орбан вийшов би з засідання Європейської Ради. Я серйозно кажу, я не жартую. Тобто політика, вона завжди більш об'ємна, ніж нам видається. Тепер до Валерія Залужного. Залужний став уособленням українських перемог.
українських батько успіхів. Батько нації такий, знаєте, архетип. Ні, він не батько нації. Ви знаєте, от я дивлюсь, ви справедливо сказали, що я трохи розуміюся на інформаційних технологіях. І мені достатньо кумедно спостерігати, як Залужний, який видав на моїй пам'яті минулого року у вересні разом з Забродським статтю про війну в 23-му році. Потім було пара публікацій буквально цього року в західних виданнях. Є, наприклад, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, який поставив рекорд для керівника розвідки будь-якої воюючої країни за кількістю розданих інтерв'ю. Тобто і наскільки прислухаються до інтерв'ю Залужного, і наскільки прислухаються до інтерв'ю Буданова. Це, до речі, на жаль, вирок нашій інформаційній політиці. Але, до речі, пане Євгене, ви в курсі ж, да? Я думаю, краще мене в курсі, що при цьому всьому і по тих рейтингах закритих, які я отримав, я не маю права говорити, що це, тому можете не вірити, окей, я брешу. Але по всіх рейтингах дуже часто у Буданова вже навіть більший рейтинг, ніж у Зеленського. Тобто, на секундочку, виходить, особливо серед молодої аудиторії, тобто те, що ми йому ставимо про вину, у людей він вже перетворився на такий коміксний персонаж. І це навіть може і добре з іншого боку. Я скажу, що більшість людей, які нас сьогодні дивляться, слухають, вони вчили в школі фізику. І вони мають розуміти пряму залежність. Чим більша кількість чи обсяг повноважень, тим більший обсяг відповідальності. Так. Ті, хто цього не розуміють, вони потім... Працюють в офісі президента. Можливо, так. Я думаю, що да. Тому що багато людей там... Причому не просто працюють в офісі президента, а працюють радниками на громадських засадах. Да, це точно. І це, знаєте, можна мені як кандидату політичних наук вправлятися в різних там визначеннях, як це називається, але диктатура радників, вона насправді не дуже гарна для демократичної країни. Да? Тому що ми там говоримо, який Віктор Орбан редиска, редиска ще з зеленим, тому що якраз кольори національного прапору. Mm-hmm. Але ж давайте нагадаємо, що в квітні 22-го року Орбан виграв парламентські вибори, сформував конституційну більшість під гаслом, що він не допустить того, щоб Угорщину втягували в російсько-українську війну. І він діє у відповідності своїми передвиборчими обіцянками. Це сувора реальність нашого життя. Ми з вами попередньо домовлялися поговорити про поляки. Наших сусідів. Зараз поговоримо. Да, повернемось до Залужного тоді, добре. Це окрема тема. Я думаю, я вірю інформації про те, що низка українських делегацій їздила до Вашингтону за дозволом звільнити Залужного. Андрій Єрмак, пісня така згадується. Та-та-та-та-та-та-та. Це так просто, ви ж не думайте. Ви розумієте, у мене немає здібностей, але в мене хороша музична пам'ять. Я розумію, що це ахвернісаж. А ще ви ставите оцінки, тому у вас хороші здібності, пане Євгене. Оцінки, ви знаєте, оцінки ставити легко, коли ти маєш знання. Але, і владу. От влада мене не збуджує, ви знаєте, абсолютно чесно. А якщо вам ректора зараз запропонують? Хоч академіка Академії наук. Публічно кажу. Я колись... Ви запам'ятали сьогодні цей момент. Колись в ефірі у Наташі Влащенко в 2015 році був такий візит мій вічливості туди, ще на 112-й канал. Ганьба. Да, ганьба. До їх хард-току. І в мене якраз вийшла перша книжка «Гібридна війна. Вижити та перемогти». І вона каже, слухайте, а зараз пішли люди в депутати. Там Лещенко, Наєм, там інші. Угу. А ви не хочете? А я візьми і бовкни. Я вважаю, що дослідник не має опускатися до рівня піддослідного. Скільки такої прям польської такої, знаєте, енергетики в цих словах. Ні, тут не польська енергетика. Мені не цікава влада, чесно. От бути радником, допомагати, радити, бачити щось і, можливо, говорити речі, які не кожен клієнт хоче почути, це так. А от влада, щоб керувати людьми,
Це я мені жартую, пане Євгене. Ну так от, і повертаючись до наших баранів. Так от, а про Залужного. Я тепер хочу сказати кілька речей, які для мене важливі. Я з ним не знайомий особисто, я його не бачив так от в житті. Може, бачив колись, я був на одній нараді ще за президентство Порошенка в військовому відомстві, і там просто було настільки багато генералів і полковників, що, очевидно, Залужний міг там бути. Але я тоді не знав, що він Залужний, а він, відповідно, не знав, що я Магда, і, відповідно, не поспішав зі мною знайомитися. Так от, я з ним не знайомий особисто, тому я сужу по ньому, по тому, що я бачу. Він людина, яка веде найважливішу для нього війну в світі. І уявити собі, що людина з таким форматом, професійний військовий, а мій викладацький досвід, а мені довелось трохи читати в львівській сухопутці, він свідчить, що військових вчать протягом їхнього навчання в вищому навчальному закладі двом речам. Віддавати накази і наказам підкорятися. Все інше – це похідне. Так от, Залужний – людина, ну там, військова кісточка, як то кажуть, правда? І уявити собі, що людина, яка веде цю війну, і тут раптом оголошують президентські вибори, і він каже, та ви знаєте, ви всі мене вже втомили своїми там ревнощами і всім іншим. Я пишу заяву, одягаю цивільний пінжак і балотуюсь. Я не можу, чесно. З однієї простої причини. Це для нього буде політичне і функціональне самогубство. Тому що людина, яка очолює на сьогоднішній момент Сили оборони України і до перемоги зробить щось подібне, її навіть можна на розумовому рівні Офісу Президента можна рейтинг опустити дуже швидко. Ну це я вам, ну я не стану це розжовувати, тому що все зрозуміло. Це очевидно. Ну ми ж Мар'яну Безугла бачимо, що тут розжовувати. Безугла – це ілюстрація до того, що в Офісі Президента дуже люблять байки Івана Андрійовича Крилова. Про слона і моську. Ага. І це, ну, насправді втілюється приблизно в такий спосіб. І це, до речі, свідчення того, що народний депутат чи народна депутатка України, немає гендерного значення, може говорити чи писати в соціальних мережах все, що їй Бог на душу покладе. Але з огляду на її функціонал, от все, що вона пише, воно так чи інакше потрапляє до наших партнерів, ну, в звіти, все інше. І вони, ну, вони, я думаю, коли спочатку це побачили, вони думають, ну, щось не так. А коли це триває вже кілька тижнів, і це ніхто... Це вже другий місяць. І ніхто, ні правляча партія, не лідер фракції, які говорять, що є люди, які хочуть там, ні люди, які делегували пані Безуглу в свій час в розташування Збройних сил України в Луганській області, де вона виглядала як комісар, ну там, чи то землячка, чи каланта, я не знаю. Ленка, Мар'янка Пулемьотчиця, ага. Вони їй не кажуть, що їй треба бути більш стриманою, то це, розумієте, це тільки пожвавлює ситуацію. Ну, це тільки підсвічує весь ідіотизм, даруйте, тієї ситуації, яка спостерігається. Я, чесно кажучи, не перший раз до цього закликаю. Може, завтра це відбудеться, бо завтра буде прес-конференція Володимира Зеленського. І що, він там звільнить Залужного? Ні, що він здогадається прийти на неї разом з ним. Ні, не вірю в це. І ну, ви теж. Ви не вірите, а я оптиміст. Світом, що не керують оптимісти, бо я не знаю, я не хочу керувати світом, не привертаючи уваги санітарів. Але я сподіваюся, що інстинкт самозбереження, він візьме гору над усім іншим. Я в це не вірю, пане Євгене. Вибачте, але історія з просто. Оце, кстати, наступне було моє питання. Я тут якраз і хотів вас його уточнити. Дивіться. Найголовніший момент, який мене дійсно цікавить у всій цій історії, от я просто не можу зрозуміти. Ну, тобто, окей, ви не любите Залужного, ви бачите в ньому ворога, противника, хоча, знову ж таки, хто його почав тягнути в рейтинги? Хтось коли-небудь чув від Залужного хоча б один звук
якісь політичні заяви. Ні, він навіть взагалі старається, здається, в люди виходити вкрай рідко. От сьогодні, от вибачте, я просто, щоб люди звернули увагу. От якщо ви, друзі, не полінуєтесь і подивитесь відео РБК Україна, окей, посиланням, де Залужний сьогодні давав коментарі, там навіть чутно, як журналісти говорять: Валерій Федорович, там, ну, будь ласка, найдіть, ми вас так рідко навіть бачимо. Тобто людина максимально не публічна. Вони її самі вперто тягнуть в політику, хоча людина цього не робить. Поясніть мені, будь ласка, от що це історія з прослушкою? Щоб що? Я навіть не кажу вже про національну безпеку. Це для чого? Для того, щоб взяти, потім нарізати пару слів, викласти якусь дрянь на Залужну, де він сидить і каже там, той плохой, той мудак, той то, і сказати, все, Залужний плохой, давайте йому рейтинг, давайте... Ну чому? Що ну, я думаю, що не викласти, я думаю, що знести головний кабінет його країни. І його шантажувати? Ні, не шантажувати, а просто сказати, що дивіться. Плохой Залужний. Так. Да. Ви ж пам'ятаєте, як було з праві Гонгадзе, да? Там теж. Ну, там інший рівень був інформаційних технологій, розвитку інформаційних технологій. Ну, як, я досі цікаво, хто ж це все робив і для чого. Я думаю, що росіяни, кстати, от не маю в цьому жодних сумнівів. Я от теж не маю сумнівів в тому, що це робили росіяни. З огляду на тодішні позиції Кучми, його заяви і все інше. А зараз це хто тоді? Це хороше питання. Тому що воюючі країні це питання суттєво загострюється, розумієте? Це м'яко кажучи. І коли воюючі країні протягом одного року гине міністр внутрішніх справ, знаходять прослушку у головнокомандувача Збройних сил, і до третини голова Верховного суду сідає на нари за хабар, то щось не так в цьому монастирі, розумієте? Якісь не ті монахи. Треба... Давайте прямо, пане Євгене, ну тому що я не бачу сенсу вже приховувати. Мені здається, Валерій Федорович це сьогодні правильно сказав, що він сприймає цей акт як війну. Це не мої слова, це сказав головнокомандувач Збройних сил України. Я просто не знаю, що саме він мав на увазі, але мені здається, може він мав на увазі, що просто йде війна. Типу, ну от тому так сталося. Давайте ми зупинимось на цьому, тому що хай Залужний, якщо він готовий щось розвивати, він буде розвивати сам. Ні, я не буду. Якщо ми будемо розвивати за нього, ми ризикуємо просто йому надати ведмежу послугу, а ведмеді це ж не наші друзі. За що ведмеді страждають, я не розумію. Тому що хтось за стереотипи. Просто окей, давайте спробуємо, ну як це все уявити. Тобто, умовно кажучи, і це ж, до речі, зверніть увагу, це тепер уже не наші здогадки. Є такий чудовий сайт «Українська правда», який не так давно написав статтю. Скажімо так, нічого нового я для себе там не прочитав, а це те, про що ми вже півтора роки говоримо на цензурі, але тепер не тільки там проклятий Парахаскот про це говорить. Да? Де був такий пасаж, я досі дуже добре пам'ятаю, де було написано, ну це редакційний матеріал, по суті, тобто вони підписалися під цими словами, що, по суті, застрільщиком, взагалі з самого початку конфлікту і накручування Зеленського проти Залужного виступив хто? Особисто Андрій Єрмак. Це не мої слова, це слова зі статті «Української правди». Ще навесні 22-го року. Можете зайти і перевірити мої слова. От заради фактчекінгу. Я підтверджую, що такі слова були. Ну, це вписується в те, що будувати в країні, яка називає себе східноєвропейською, чи відчуває себе східноєвропейською, східну деспотію, де є всемогутній візир, набагато легше, ніж пробувати штовхати країну в бік Центральної Європи і там будувати парламентську демократію і відповідним чином реагувати. Ох, ви оптично, пане Євгене, ох, ви оптично. Окей, давайте я спитаю ще, не тому, що мені треба з вас витягти якусь відповідь. Просто, ну я чесно, я просто не розумію, чому вже нам мовчати і чого боятися, бо, ну вибачте, я розумію так. А я не за те, щоб мовчати і боятися. Я вважаю, що владу треба критикувати, але треба критикувати так, щоб вона відчувала, що війна закінчиться, будуть вибори. Пане Євгене, так ви ж розумієте, в чому проблема? Вони дивляться на ці рейтинги. І вони розуміють, що єдиний шанс виграти вибори – це, перше, загнати під шконку зараз всіх, хто проти них, і виграти їх на чому? На безальтернативності. Правда ж?
А і ще можна там взяти той от меморандум з ЄС, який вони підписали, коли там 12 листопада, да? Де вони пообіцяли, що не швидше, ніж через 6 місяців після закінчення бойових дій, підтертися ними, зробити вибори через 3 місяці, щоб не допустити військовослужбовців. І мені здається, от вам і план. Але спочатку треба розпочати з чого? Треба розпочати з дискредитації Валерія Залужного. Тарам-та-там-там. Я щось не так кажу? Якщо ми розглядаємо процес дискредитації Валерія Залужного як функціональний, це як? Як функціональний, як підготовку до виборів. А, в цьому сенсі. Ну-ну-ну. То це означає, що інші проєкти, як то «Слуга народу», Сергій Притула і багато інших, вони є функціонально неспроможними. Тобто у них не злітає. У них, як там, пів на шосту в плані рейтингу, правда? Пане Вене, я ж не знаю, там, я не міг. Ну ви ж дивилися закриття рейтингу. Кстати, якщо ви згадуєте про Притулу, то я нагадаю, що він постійно там, як особистість, у нього достатньо немалий рейтинг, на четвертому там місці він завжди десь є. І партія його є, тому я б не сказав, що у них там погані рейтинги. Ні, а де партія Притули, почекайте? Буде, я ж думаю. А, ну це гіпотетична. Ми можемо створити гіпотетично... Так само гіпотетична партія Залужного у всіх рейтингах. Гіпотетична партія ЄБО, Євген Богдан. І будемо, відповідно, теж фігурувати в рейтингу. Нам треба ще хтось, щоб ще було БО, щоб було Є, БО і БО. От тоді буде вообще ідеальне попадання. Просто всі гаражні мужики наші, знаєте, ті, які там Капідрон, там сісять, а жени там риби, там забіли. Ось, от це наша аудиторія, пане Вене. Ну, а чому ні? Тоді нам треба з пивом сидіти, це з рибкою, там я вже, я вже готовий. Сімки, от, там. Арестовий же, наприклад, сказав, що Юрій Романенко буде керівником його адміністрації, коли Арестович виграє президентські вибори. Я готовий бути керівником вашої адміністрації, коли ви виграєте президентські. А я вас візьму і в Генпрокуратуру відправлю, пане. А я не юрист тут. А, так ти що? Не проблема. А Юрій Віталійович, ти теж юристом не був, і що? Ну, я б все-таки роль і ступінь залученості Юрія Віталійовича з собою все-таки не порівнював. У нього більше, ну, об'єктивно. А тепер без жартів щодо, щоб закінчити тему, і ще ж у нас поляки, яких теж треба обговорити. Де взагалі, ну, якби, стратегію Росії, давайте так назвемо, по створенню вогняного кільця вокруг України, я б сказав. Що далі? Тобто, ну, очевидно, що вони хочуть його зняти, що їм чітко сказали, я про Залужного, що зняти його не вийде. І що, тепер вони будуть просто займатися тим, що будуть воювати проти Залужного? Постійно, в усьому і всюди? І як це тоді відбувається? Мені б цього не хотілося, знаєте. Це вже відбувається. Мені б цього не хотілося, тому що це віддаляє нас від перемоги, як це не банально звучить. І це ставить перемогу в дуже багато питань, знаків питання. Чи вона можлива, чи вона реалістична, чи щось буде, чи не буде. Тобто, ну, це речі, які дійсно, дійсно серйозні. Давайте так, скажемо відверто. Доки в країні війна, роль військових має бути більшою. Угу. Тим більше військових, які не мають політичних амбіцій. Ну, я абсолютно чесно не бачу в Залужному на сьогоднішній момент політичних амбіцій. Навіть якщо їх йому створюють. Може, в офісі президента там міряються почетом, у кого більше ад'ютантів, я не знаю. Ну, я теж не знаю. Ну, це просто контрпродуктивно. Ну, розумієте, зараз... Суспільство штовхають до того, щоб люди згадували події перших тижнів після широкомасштабного російського вторгнення, коли люди більш активно один одного підтримували, тому що влада кудись зникла. Да. А не тільки ж Зеленський, ну, знаєте, як говорять про Зеленського, бо не втік, да? А тут же є ще один момент. Залужний не зник, правда? М'яко кажучи. І поряд з ним був ще й Муженко на той момент. Угу. Я так розумію, був Забродський. Ну, Значить, Забродського, кстати, ну, не впевнений. Не, Муженко, ну, був, Муженко точно був. Тобто, це, ну, він сам про це говорить. Тобто, розумієте, коли в моменти критичні відбувається консолідація, то люди про це згадують. Ну, про, не просто як про, ну, от ви кажете, там, біля гаража, там, просто там пивка попити. А, ну, ми насправді маємо одну суттєву проблему. Ми заручники століть власної бездержавності. І
Нам треба з цього виходити на якийсь конструктив. Нам треба показувати, що ми можемо бути адекватними, що ми можемо бути європейськими, що ми можемо діяти так, щоб люди навколо нас не боялися Україну через те, що вона не передбачувала. Ми зараз стаємо, на жаль, з кожним днем біднішою, найбіднішою країною Європи. Ми зараз з вами говоримо, так. Війна триває, збитки ростуть, і у нас, а у нас починається, от нам дайте проценти від заморожених російських активів. Люди, які це пропонують, ні, дадуть, без, кстати. Я думаю, дадуть. Без наявності чіткої юридичної процедури, вони не зовсім усвідомлюють, що таке приватна власність в західному світі. Я з цього приводу не оптиміст, я вам чесно скажу. І з приводу тих 300 мільярдів, які заарештовані російські, не було, розумієте, не було Нюрнбергу, не було Токіо. Тобто, можливо, щось для того, щоб зменшити навантаження на власні бюджети. Ну, хоча б це. Ви розумієте, в чому для нас на сьогоднішній момент проблема? Що ми в плані отримання грошей, ми ж залежимо від кого? Ми залежимо від держав. Тому що жоден розумний приватний інвестор суму більше ніж в 5-10 мільйонів доларів в Україну вкладати не буде. Чому? Бо тут немає ніяких гарантій. Ну, об'єктивно, триває війна. Тобто навіть в умовному регіоні на заході України, я не буду зараз називати, для того, щоб не було вигляду, що тут краще, тут гірше. У нас всюди погано. У нас по всій території країни йде війна. І коли у нас шеф Офісу Президента казав про те, що у нас відкриється аеропорт Бориспіль, чи не аеропорт Бориспіля, а будь-який інший, то це не аргументація для того, щоб отримати кращі засоби протиповітряної оборони. Це демонстрація власного безсилля. Ну так, да, теж правда. І те, що дипломати з'їхались в Бориспіль і там щось проводили, якісь розмови, так у них робота така. Вони повинні працювати з владою в країні свого перебування. Їм за це платять гроші. І непогані за те, що вони перебувають в країні, яка воює. Я до чого? Ми можемо розраховувати на державні гроші. Зараз будемо повертатися до поляків, про яких ми наперед домовились. Але дивіться, що важливо. Що державна допомога, вона буде закладатися в державний бюджет. У нас є зараз радість, що Німеччина виділить 8 мільярдів замість 4 на підтримку України. Ну, це добре. Так, щось виділить Данія, щось виділить Норвегія. Тобто війна триватиме. У мене немає сумнівів, що Захід не залишить Україну сам на сам з Росією. Це в його інтересах. Ну, безумовно. В його інтересах, щоб вони зав'язли тут більше, особливо після того, як вчора Путін сказав, у Фінляндії не було з нами проблем. А тепер будуть. Да. А вони ж рахують кляті що? І бачать, як виробництво снарядів, що Україна отримала третину від обіцяного мільйона снарядів. Правда? Mm-hmm. А що це значить? Це ж не значить, що вони лягли всі в арсенали. Правда, країн НАТО? Ні. І я не знаю, ну, ви можете собі уявити, щоб в якійсь країні НАТО волонтери збирали хімічні грілки, окопні свічки, бронежилети, всюди ходи. Ви можете уявити? В будь-якій. Крани, які я зараз буду купувати, не буду казати куди. Кран. Навіть, не серйозно. Ні, і це, ну, так, ми ж розуміємо, навіть в країнах, які нам близькі по ментальності. Тобто ми ж залишаємось для них частиною колишнього Радянського Союзу. Це не означає, що я проти волонтерської діяльності. Я тільки за. У нас іншого виходу нема. Це наш шлях до набуття власної державної суб'єктності. Але я не можу собі уявити в країні НАТО волонтерів, які збирають на військові витрати. Я можу уявити Трампа, який говорить, що ті, хто не буде витрачати 2
відсотків від валового внутрішнього продукту ми всіх будемо нагинати. Оце уявити можна. Це буде. Тому німці нам 8 мільярдів видають, до речі. Ну, я це... серйозно кажу, пане. Так? Ні, ви думаєте, ну ви то розумієте, я людям кажу, друзі, ви думаєте, німці так різко почали, Тауруси не дають, правда. Чому вони так різко почали нас любити? Тому що от те, що каже пан Євген, вони вдруг зрозуміли, що буквально за рік може прийти президент Америки, який окей, може з НАТО він і не вийде. Але він оголить Європу, має у всі реальні шанси. Конгрес ухвалив рішення, яке забороняє президенту окей, виводити країну з НАТО. Окей, але президент може вивезти купу цього, туди, тут. Ми ж розуміємо, як це він може зробити. І що буде робити Європа? Хороше питання. І тут вони думають, йомаю, так ми ж ми так даємо. Ну дайте ще. А є ще один момент. Доки триває широкомасштабна війна в Україні, шанси на агресію Росії проти будь-якої іншої сусідньої держави відчутно менші. Yes. Правда? Єс, єс і єс. А є yeah. ще один момент. В Україні на сьогоднішній момент, по суті, війна заходить у таку в'язку, як Багнюка, стадію. Чому? Тому що прориви і захоплення великих територій, вони були можливі коли? На початку вторгнення, коли... Ми, хто думав, хто не думав, ну зараз ми не будемо про це говорити. На Харківщині восени це були просто легко броньовані групи, правда, які да. просто відрізали росіяни, далі їх погнали. Але зараз зібрати танковий кулак, при тому, що працює космічна розвідка, а яким чином? Як? Реально. Ну як ви ніяк. В сучасній війні, це ж не буря в пустелі, розумієте? А ще й при тому, що росіян трикратна перевага в дронах, друзі. Привіт армії дронів і господину Федорову з Держспецзв'язку. Де ваші там ті сотні тисяч дронів? Ви це в Авдіївці зараз, а не Куп'янську розкажіть про ваші дрони, вибачте. Тобто я до того, що ми всередині себе, всередині суспільства, ми ж відповідальне суспільство. Ну, ми маємо готуватися до того, що війна може тривати довго. І Захід нас не кине, але воювати будуть насамперед громадяни України. Це очевидно. І от як це все, ну от зараз ми нарешті до Польщі перейдемо, то ясна справа, що Росія буде розхитувати, Росія ставить на хаос, не те, що у нас буде хаос, навколо нас буде хаос, все буде ускладнювати, це очевидно, вони це роблять. Я просто не можу зрозуміти, от на що розраховує наша влада. Тобто, наскільки я розумію, Зеленського похвалили, коли він їздив в Америку, що він приїхав по великому рахунку, розказав те, що Залужний говорить. І те, про що потім німецька преса дуже активно почала писати, що от нова тактика, що ми те, що постійно ми говорили, що не треба там за ми воюємо не за посадки, а за знищення російських солдат. Вибачте, давайте речі своїми іменами називати, і що ми тримаємося не за там конкретно взяти село для того, щоб потім можна було ура-ура сказати і приїхати туди пофоткатися. А ми воюємо за те, щоб просто знищити їх стільки, щоб Росія знесилилася. Сорі, от як Німеччина в Першу світову, я б сказав так. Це я розумію. А на що вони в принципі розраховують? Я просто не можу зрозуміти. От з тим, що вони коють всередині країни. Всіх прижучить і типу, главними бить і виграть, чи як? Маючи такі стосунки реально з більшістю насправді західних лідерів. Так... На що розрахунок? От без жартів. От я просто хочу зрозуміти, що вони хочуть? Ви розумієте, Богдане, у мене є проблема. Я не дивився жодної серії «Слуги народу». І ви нічого не втратили. Не дивився концерти «Вечірнього кварталу». І що? Та ну ладно. Ні, я не можу логіку усвідомити. Так, ну... Тобто... Ви думаєте, логіку там треба шукати їх дій? Ну, ні, ну я серйозно. Я з вами погоджуюсь, понятно. Ну просто, ну якщо серйозно. Ну понятно, діло ж не в «Кварталі» і не в тому серйозно, серіалі. Якщо серйозно, то без... Якщо пише Адріан Каратніцький, який розуміє, що з Atlantic Council, що у нас відбувається. І він пише в політика, що нам треба уряд національної єдності. Пише, то і не тільки він. Це значить, проблема вже вийшла на міжнародний рівень. А у відповідь історія з Залужним, так? Да? Ну, я думаю, давайте, щоб не було такого, що там, що ми будемо говорити, що Залужний там видав статтю в The Economist, так як у відповідь на якісь дії Зеленського, я думаю, що це не так. Ні, він просто її видав, в тому-то і справа. Я до того, що просто наша влада, на жаль, перебуває в режимі цухцвангу, коли кожен наступний крок погіршує ситуацію. Але не ходити не можна. В умовах війни не ходити не можна. Ну от, поясніть, я не можу зрозуміти, чому ми мали
місяць добрий для того, щоб надіслати, відправити, ініціювати візит до Сполучених Штатів, до Конгресу, делегації, де були б два представника влади, два представника опозиції. Це очевидно. Ну, якщо ми ведемо міжпарламентську дипломатію, і там є демократи і республіканці. Ну, ми не ведемо її, пане Євгене, це очевидно. І між ними є суперечності. Це ж не я один говорив про це, правда? Пане Євгене, так це ж то, про що ми з вами говоримо. Ну, тобто, очевидно, ці люди вважають, що тільки вони можуть, всі решта не можуть. Але, хорошо, а далі що? Але, окей, далі що? Коли війна закінчиться, і про це треба говорити зараз, а незалежно від того, чим, буде дуже багато людей, які поставлять, згадають, що чим більше влади, тим більше відповідальності. Це якщо буде що кому згадувати, і чи буде країна? Ну, буде що кому згадувати. А насправді... ви оптиміст, да, пане Євгене? Ви оптиміст, я так, бачу. Так, я не оптиміст, я реаліст. Я тому теж. Що Україна зі зброєю в руках довела своє право на існування. А через два роки вона теж буде доводити це право з таким урядуванням, з таким набором управлінців, з таким підбором логістики і так далі? А у нас немає зараз іншого виходу, тому що... Це ви так думаєте? Може, вам не сподобається ця теза, але ідея про вибори під час війни – це абсолютно російська тема. 100% російська тема. Та я згоден тема. З вами на 400% одразу. От бачите, як гарно. Тому що... Ну, кстати, хто би її просував останні півтора року? Навіть я не знаю. Тобто... Парахаскот проклятий. 100%. Ну, звісно, це ж ми парахаскот. Тобто ситуація виборів в демократичній державі, яка воює проти авторитарної держави, це означає постійні суперечності. І я не знаю, чому не можна було сказати Лінцею Грему, який тут два політики про це говорили. Лінцей Грем і Тіні Кокс. Тіні Кокс. Два. Більше я не пригадаю нікого. Може, ви когось пригадаєте ще? Два. І у нас зразу почали, а може давайте, а може це такий тренд, а може його Дональд Трамп обійняв перед поїздкою сюди і щось йому на вухо прошепотів. А ми що, не знаємо, що в 44-му році в Штатах не було окупованої території Сполучених Штатів? Що там взагалі окупованої території не було з початку 19 століття? Угу. Це що? Виборів не було, так. Да. Якісь надзвичайно великі знання? Пане Вен, окей, а що нам з поляками робити? Ще одне питання, тому що це, понятно, тактика Росії. З поляками треба працювати. Перше. Ну, це, звісно, ви правильно сказали. Перше. Тому що, пояснюю чому. Що взагалі говорить? Ви ж дуже постійно там буваєте. Да. Як вони ставляться? Ну, я маю на увазі не оте там Мразота, Міклер і його ті приспішники, а реально, от що говорять нормальні польські стеблішменти, навіть пісівські. Що вони говорять? Я 10 днів тому брав участь в Варшаві в конференції, яку організував Warsaw Enterprise Institute. І вони, значить, там говорили про це. Я був на політичній панелі, де був колишній посол Цихоцький, де був Дворчак, колишній керівник канцелярії цього... Комаровського? Моровецького. Де був, дай Бог пам'яті, директор Польського інституту міжнародних справ і представник канцелярії Дуди. Так. Я сказав, що те, що у вас відбувається на польсько-українському кордоні, це елемент рефлексивного управління з боку Росії. Да, 100%. Чому? Тому що це все почалось в той момент, коли уряд Моровецького був ні на що не спроможний вже, але там було ще два тижні тимчасового уряду і все інше. І, відповідно, ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Угу. А організувати це, ну, там говорять там Меклер, там, що він, ну, так він зробив, це його справа. Він бореться в такий спосіб за свої майбутні місцеві вибори, які всього за 3 місяці. І я думаю, що він свої позиції, можливо, уже в прикордонні з Україною, може навіть і зміцнив. Точно так само, як і Конфедерація. Тобто, про це теж не треба забувати. Окей. Так само, почекайте, не треба забувати про те, що польські спецслужби, на відміну від українських, підпорядковуються не президенту, формально чи неформально, а прем'єру. У них там є навіть віце-прем'єр, куратор спецслужб. Розумна історія, кстати, здається. І там
відповідно, не було кому. Ну, ви що думаєте, що є багато бажаючих ухвалювати рішення для того, що... А, при тому, що Туск і компанія, його Туск і коаліція, вибачте, вони сказали, що ми будемо пісівців сажати за їхні дії. За, ну, супер. Ми ж розуміємо, що є більше зловживань, ніж ситуація на кордоні. Ясен пень. Тому там ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Окей, уже є уряд. Уже є уряд Туска. Все. А тепер уряд Туска. Я вам скажу крамольну думку, яка до мене як до багатодітного батька дійшла. Цікава. В Польщі є жорстке, мабуть, найжорсткіше в Європі законодавство стосовно абортів. Ух ти йомаю, так. І якби коаліція на чолі з Туском, ну, тобто умовна коаліція, вони ці розмови вели ще під час виборів, да. Якби вони не піднімали питання, що вони будуть лібералізовувати це законодавство, жінки б не проголосували. Шанси їхні хлопнути піс по попі були б набагато меншими, м'яко кажучи. А і при чому тут аборти до кордону, поясніть? Зараз я поясню. А проблема в тому, що коаліція в тому вигляді, в якому зараз, вона може не ухвалити це рішення. Бо там є партія СПЛ, наприклад, достатньо консервативна. А Шимон Головний, який став маршалком Сейму, тобто спікером Нижньої палати польського парламенту, він двічі ледь не ставав католицьким монахом. Це я пам'ятаю. І я не можу уявити собі, як людина, яка ледь не стала католицьким монахом, поставить, ну, я багато чого собі не можу уявити, поставить на голосування питання лібералізації про аборт. Розумієте? Ну, і це все Польща насправді опинилася, ну, в такій ситуації, коли Туск не буде діяти в спосіб, який дозволить Качинському, який обізвав його агентом Берліна, вийти і сказати: ти, Дональд, не тільки агент Берліна, ти ще агент Брюсселя і агент Києва. Тому що опозиція може робити все, що завгодно. Ну, в цьому сенсі. А опозиція, ну, коли говорять, ми будемо їх саджати, на це дивиться Дуда, який в середовищі ПІС, ну, звісно, президент. Як він має, тобто він має говорити, він має дивитися крізь пальці на те, що сажають чи сажатимуть людей, які в одному з ним ідеологічному середовищі, для польського суспільства це чуттєво, розумієте? Пане Євгене, я це все розумію. Вони розуміють, що те, що зараз відбувається на кордоні, це реально повністю відкочує всі українсько-польські стосунки. Mm-mm. Пане Євгене, от ви не зараз... відкочує. От правда, чесно, при всій повазі. Ви собі не уявляєте, що зараз говорять люди в магазинах, у яких стоять бізнеса. Ви знаєте, у мене всі... Чому? Я уявляю... Всі мої дальнобої знайомі знають на пам'ять імена людей, які померли в цій черзі. Повірте, я особисто, от я скажу, я людина, яка топить років 20 за Українсько-Польський Союз. Я ніколи цієї історії не забуду. І мало того, я тепер прекрасно розумію. От прекрасно розумію, як поляки дожили до того, що українці завжди опинялися в лаві їх ворогів. І я розумію, як розвалилася Річ Посполита. От так. Ні, вона не, саме так. Так, вона не так розвалилася, вона розвалилася по інших причинах. Але дивіться, це чому рефлексивне управління? Тому що це порушувало комунікацію. Всі вантажі зупинилися, розумієте? Всі. Так я ж про що? Військові, не військові. І це, до речі, елемент, в тому числі, розхитування українського суспільства. 30 ублюдків! І ціла Польща не може просто прислати 20 поліцейських? А я зараз скажу в улюбленій вами термінології. Право на протест. І що? Право на протест, яке не можна в даному випадку знайти іншу можливість. Вони знайшли, я впевнений, що питання в Росії, і це Росія... А не в ПІСі? Ні, не в ПІСі. Це Росія подарувала Меклеру методичку, як діяти. Бо це Росія розбирає законодавство західних країн на компоненти. Повірте. Тому що, як би ми не дивилися, як би ми не казали фейки, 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 а законодавство, яке дозволяє боротися проти фейків, хоча б під час виборів, є тільки у Франції. В інших країнах нема. Мені, я їхав на ефір, скинули посилання про те, як Росія через YouTube просуває свої наративи в Польщі.
До речі, да, про це чув, що там одна з найактивніших в цьому сенсі. І це, ну, у них же немає телеграму. У них телеграм намагалися кілька років тому завести на скандалі в середовищі. Не вдалося. Тепер буде це інше працювати. Так от, це рефлексивне управління, тому що вони одночасно створювали проблему, вони натравлювали українців на поляків, поляків на українців, і робили це максимально ефективно. Вони показували полякам, що вони можуть робити, що хочуть. В Україні вони створюють незадоволення, що люди не можуть купити, ну, припустимо. І люди якось без цього, якби без них це розуміють і бачать, що відбувається і коїться, розумієте? І робили це дуже-дуже ефективно. І от тут, я з вами згоден з кожним звуком, який ви сказали, пане Вене, тільки є один момент. Я от те, що я вчора в постійно писав, де ви потім коментували, я от до певного моменту, от скільки я з ними спілкувався, бухав там з поляками, дуже різними, від міністра, закінчуючи журналістами і так далі. От ми завжди, скільки б ми там не сварились про Бандеру, це людобуйство і так далі, але от одна тема, яка завжди нас єднала. Проти яка... Росії. Мало того, навіть не так. Вони дуже чітко для себе якось от прямо цим словом. Поки є незалежна Україна, ми розуміємо, що є незалежна Польща. Як тільки не буде України, то російські війська знову будуть під Варшавою. І де це розуміння? А тепер виникає питання. А у ПІС було це розуміння? Хороше питання. Це мені пісніці казали. А я вам скажу, у ПІС це розуміння з'явилося після 24 лютого 22-го року. До того не було. До того їхня політика після 24 лютого 22-го року повернулася десь на 170 градусів. Ну, не те, що вони відкидали необхідність незалежної України, але до 22-го року польського прем'єра не було в Києві 6 років. Факт. Це, так би мовити, історична реальність. Цього року, в вересні, наші депутати не поїхали в Карпач. Ну, це просто недопустимо. І, ну, ви ж розумієте, що от ми з вами говоримо зараз, а потім ви кажете, так, там звукорежисеру кажете, так, Магду вимикаємо, і починаєте говорити, та, все, що він говорив. І я просто, я моделюю ситуацію. А, ні, я так робити не буду. Ні, ну, я просто моделюю ситуацію, як це було в Карпачі, розумієте? Або ви приїжджаєте і щось там розповідаєте, або, ну, але ж це не Штати, ну не Штати, ну, вибачте. Коротше, в общем, російська тактика створювати з усіх сусідів України ворогів дуже добре працює. Давайте підсумуємо. Наприклад, скажу, я пропонував вести переговори з Вишеградською четвіркою зразу, з усіма. Бо у нас з усіма проблеми з ними. З усіма, так. І ми їх не перестрибнемо. І це ілюстрація того, що за 2 роки вступу до Європейського Союзу не буде. Ну, в кращому випадку в 30-му році. В кращому так. випадку, це очевидно. Але в Польщі не всі в цьому навіть переконані. От, власне. От, Славомір Демський, який зі мною був поряд, згадав, він про це був невпевнений. Дякую вам дуже за розмову. Це був Євген Магда, доцент Національного технічного університету України Київського політичного інституту, як знаєте, як в рекламі, і директор Інституту світової політики. Дякую вам дуже за розмову. Дякую.